Якщо вам надоїв класичний варіант відбивних з свинини, то ловіть рецепт з дуже соковитої курочки і дуже смачних відбивних. А для цього вам потрібно всього-навсього взяти пару стегн, відділити від кістки, зробити такі надрізи, як ви бачите на відео. А поки дивитесь, не забудьте поставити лайк та підписатись. Беремо невеличкий смальток сиру, нарізаємо на великий терст, потім в глибоку миску вбиваємо 3 яйця, додаємо сіль, перець, все це добре збиваємо за допомогою вінчика, в третю миску насипаємо борошна, солимо, перчимо нашу курочку і майже все готово. Далі по черзі будемо обвалювати спочатку в борошні, потім в яйці, потім занурюємо в сир, добре пропитуємо його сиром, знову в яйце, на розігріту сковорідку трішки олію і обсмажуємо до готовності з двох сторін. Ви можете приготувати пюрешку для гарниру, але я вирішив зробити як бутерброди. Зробив соус, інгредієнти залишив в коментарі. Взяв хліб, намастив, поклав туди відбивну і смакую. Напишіть в коментарях, хто також так любить. Смачно!